Озброївшись необхідним інвентарем, запоріжці зрізають гілки дерев, виривають бур'яни та прибирають багаторічне сміття. У зоні відпочинку по вулиці Магістральній, що у Шевченківському районі. Досить часто містяни, що відпочивали тут, залишали по собі різний непотріб, пляшки, а інколи і розкладали багаття. Через несумлінні дії відвідувачів зелена ділянка з роками опинилася у занедбаному стані. Це у нас проблемне місце у Шевченківському районі. Це посадка по вулиці Магістральній. Це дуже красиве місто, але дуже засмічене. На жаль, місцеві наші жителі не цінують цю красоту і дуже засмічили її. Тому була прийнята саме ця локація. До важливої справи долучались і запоріжці. Євген Шевченко колись командою грав тут у футбол, але з часом територія стала занедбаною. Зараз Євген разом з іншими допомагає прибирати, зокрема збирає непотріб, аби тут знову завирувало спортивне життя. За кілька годин зроблена велика, як на мене, робота, і були і гілки спилені, деякі прибрано сміття, яке тут, на жаль, наші співгромадяни залишають, відпочиваючи, але не думаючи про те, що вони залишають після себе. Але от ми намагаємося тут зробити так, щоб було приємно всім, хто тут є, і нам, і тим, хто тут живе поруч. Долучилися до акції з прибирання учасники спілки воїнів-афганців та співробітники підприємства «Івченко Прогрес». У подальшому колектив конструкторського бюро планує відновити ворота та зробити косметичне оновлення спортивного майданчика. Роботи з зачистки місця від сухостою, а також від бруду. Ми зібрали всіх працівників підприємства, які переживають за чистоту та порядок у нашому місті. Підключили всі служби, вони на місці працюють. Що зараз такий час складний, що навіть зусилля одної людини може змінити світ. А якщо ми будемо збиратися разом, то нам буде будь-яка справа по плечу. Далі усе сміття, зібране під час толоки, вивезуть на полігон Вельтуму та утилізують. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.